Цей законопроект передбачає особливий режим спеціальних санкцій для активів Януковича та його поплічників. Тобто, що я маю на увазі? Він дає можливість застосувати дуже простий механізм і в стислі строки повернути в бюджет мільярди гривень. Цей законопроект дуже потрібний, надзвичайно потрібний, саме таким простим механізмом. Тому що після Майдану вже пройшло півтора року, ми бачимо незрозумілий статус того ж самого Межгір'я, незрозумілий статус тих самих дач, там, не знаю, Пшонки, які арештовані. Та? Є перелік людей, зараз я за нього зауважу, та? Посадовців часів Януковича, які будували найбільш одіозні корупційні схеми, знов-таки, під Януковича. Є пункт другий, також особи, щодо яких застосовані санкції відповідно до закону України про санкції або міжнародно-правові санкції. Ну, давайте тепер перейдемося по списку. Ну, наприклад, Янукович Віктор Федорович. Ну, ми давно вже знаємо, да, незрозумілий статус Межгір'я. Це вже, да, незрозумілий статус, знов-таки, в Сухолуччі, у цих мисливських угідь. Далі йдемо. Арбузово. Знаю, що на нього оформлені були готелі, тобто на близьке до нього коло осіб. Знов-таки, далі Азаров Олексій. Теж дуже багато об'єктів, про які, зокрема, писала я. На жаль, от я зараз просто так дивлюся, я згадую об'єкти в Криму. Да. Але я також і в Києві. Клюєв Андрій Петрович, Клюєв Сергій Петрович, величезний, знов-таки, маєток Конча-Заспі. До речі, ми як автомайдан, під час Майдану приїжджали його пікетувати. Курченко Сергій, це і нафтобази, до речі, які до сих пір є в Україні. Далі, наприклад, Лукаш Портнов, ну, звичайно, в них є також, знову-таки, дачі, маєтки. Зараз чітко вказати не можу. Пшонка Артем, Пшонка Віктор, також маєтки, великі маєтки, зокрема, я знаю маєток Пшонки і в Сухолуччі, я знаю і маєток Пшонки тут недалеко під Києвом. Ставицький Едуард, знаю, що є арештовані в нього кошти, арештоване золото, знову таки ціла мережа заправочних станцій БРСМ в Україні. Далі, Табачник Дмитро, знову-таки, відома журналістам його дача в Конча-Заспі. Ну, Янукович Олександр Вікторович, ну, також тут без коментарів. Так? Захарченко Віталій, також всім відомий маєток. Ну, Єфремов Олександр, тобто всі ці люди мають, як мінімум, тут маєтки, так? А також і бізнес, який до сих пір діє в Україні і діє в їхню користь. Яким чином, знов-таки, це працює? Генеральна прокуратура подає клопотання в суд. Суд приймає рішення, застосувати особливий режим спеціальної конфіскації чи ні. Тобто, фактично, коли цей закон буде прийнятий, повірте, це дуже дієвий механізм, який дозволить повернути знов-таки мільярди гривень надзвичайно швидко. Тобто, через 10 днів суд вже виносить рішення, чи так, чи ні. Причому, ще дуже важливо, як тільки це клопотання пішло в суд, якщо чітко виписані, наприклад, в цьому судовому поданню щодо особливої конфіскації активи чи майно, і якщо вони не арештовані, суд в першу чергу накладає арешт, щоб це майно не було виведено.